Шановні учасники і учасниці, дякуємо, що прийшли на наш захід на презентацію результатів дослідження «Жінки та чоловіки в енергетичному секторі України». Дозвольте представитися. Мене звати Оксана Алієва. Я є координаторкою програми «Зміни клімату та енергетична політика» у фонді імені Генріха Бьоля в Україні. І сьогодні дослідження представлятимуть наші шановні спікери і спікерки. Валентина Белякова, президентка жіночого енергетичного клубу України, директорка енергетичної компанії з виробництва сонячної енергії «Тіу Канада» в Україні, Олександр Дячук, кандидат технічних наук, старший науковий співробітник Інституту економіки та прогнозування Національної академії наук України, саме того інституту, який є головним партнером і виконавцем самих робіт з проведення дослідження. З нами також Галина Жуковська, старша референтка апарату урядової уповноваженої з питань гендерної політики, а також Ганна Герасименко, наукова редакторка, кандидатка економічних наук, співробітниця Інституту демографії та соціології імені Птухін, також Національної академії наук України. Коли ми вирішили починати це дослідження, вже минуло майже 2 роки, це було ще в 2017 році, нас дуже часто запитували, ви аргументуєте за гендерну рівність в енергетичному секторі України, але звідки ви взяли, що проблема взагалі існує? Ми зверталися з нашими адвокаційними компаніями щодо того, щоб впроваджувати гендерні програми і гендерні пріоритети в українській енергетиці, адже жінки, членкині, в тому числі партнерської організації фонду жіночого енергетичного клубу в Україні, часто відзначали, що вони зустрічаються з тим, що сектор є досить чоловічим. І ми не могли дати відповідь на це питання. Звідки ми знаємо, що в енергетичному секторі України існують гендерні проблеми? Адже це все відбувалося на рівні відчуттів жінок, які працюють в енергетичному секторі. І тому ми, фонд імені Генріха Бьоля, разом з нашими партнерами, жіночим енергетичним клубом України, апаратом урядової уповноваженої з питань гендерної політики та інститутом економіки та прогнозування вирішили провести дослідження, яке дало б відповідь на питання, чи існує гендерний дисбаланс в енергетиці в Україні, і якщо він існує, в яких основних показниках він полягає, а також головне, яким чином зменшити цей дисбаланс і які позитивні результати для української енергетики в цілому ми можемо отримати, якщо українська енергетика стане на шлях гендерної рівності. Тому ми провели це дослідження і сьогодні представимо результати. Вони для мене, наприклад, є вражаючими. Кожна п'ята жінка, наприклад, в українській енергетиці стикається з дискримінацією при спробі працевлаштування на підприємствах енергетичного сектору. І це не є якоюсь окремою чи суто винятковою ситуацією лише для української енергетики. На жаль, проблема гендерної нерівності тут не є відірваною від в цілому суспільно-політичного життя в Україні. Проблема на сьогодні існує і в інших секторах. І я запрошую зараз до слова пані Галину Жуковську. Ми просимо вас окреслити, які на сьогодні в Україні є основні ініціативи щодо подолання гендерної нерівності, і яка загалом ситуація? Просимо. Дякую, пані Оксана. Я рада вітати всіх присутніх в цій залі. І хочу дуже коротко окреслити в цілому ситуацію в Україні, яка стосується питань забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Чому це питання на часі? Тому що якраз забезпечення принципів рівних прав і можливостей жінок і чоловіків – це не тільки шлях до суспільно-економічного розвитку, але і шлях України до європейського співтовариства. Дійсно, в 2017 році ви зробили правильний вибір. І це питання дуже актуальне на сьогоднішній день. Можу відверто сказати, що державна гендерна політика є на сьогодні дійсно пріоритетом діяльності уряду.
Цьому сприяло, перш за все, те, що в 2017 році до повноваження віце-прем'єра України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції було внесено повноваження щодо формування та реалізації державної гендерної політики. Крім того, в червні 2017 року було утворено в секретаріаті Кабінету міністрів України таку інституцію, як урядова уповноважена з питань гендерної політики. Основним завданням її діяльності є сприяння у формуванні та реалізації державної гендерної політики у всіх сферах життя суспільства. Що це нам дало змогу? Ну, по-перше, дало в цілому активізувати таку діяльність і забезпечити формування державної політики не тільки завдяки основним нашим законам, серед яких закон про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків є базовим, але й створити потужну нормативно-правову базу, яка спрямована на реалізацію цієї політики. Хочу відмітити, що на сьогоднішній день державна політика гендерної рівності – це не тільки політика представництва жінок і чоловіків в Верховній Раді на рівні прийняття рішень. Сьогодні вона має абсолютно нові обличчя. І це стосується того, що на сьогодні ми маємо абсолютно новий підхід в здійсненні гендерно-правової експертизи. Гендерно-правову експертизу проводять проєктів нормативно-правових актів безпосередньо розробники. Це дає можливість ввести відповідальність кожного в суспільстві за ту політику, яку він формує з урахуванням гендерної складової. Це політика направлена на подолання дискримінації у всіх сферах життя суспільства. Це політика направлена на забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків в секторі безпеки і оборони. Це політика направлена на подолання гендерної дискримінації у сфері праці. Те дослідження, яке було проведено науковцями, дуже ми вдячні за те, що вони долучили нас до цієї роботи, на наш погляд, зможе вирішити основні проблемні питання, які існують сьогодні в сфері праці. І абсолютно права пані Оксана, говорячи, що це не стосується виключно сектору енергетичного, це стосується взагалі підходів у сфері праці. І тут ми маємо проблемні питання, пов'язані з множинною дискримінацією, як при влаштуванні на роботу, так і при просуванні по службі, по проходженню підвищення кваліфікації. І це питання створення гідних умов праці, як жінкам, так і чоловікам. Це питання забезпечення поєднання сімейних обов'язків і професійного зросту. Тому ми дуже вдячні за те, що ми маємо сьогодні таке дослідження. І я впевнена, що ми зможемо використати його в формуванні конкретних шляхів, подолання тих перешкод, які є на забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків в сфері праці і, зокрема, в енергетичному секторі. Дякую. Дякуємо дуже, пані Галино. Саме для цього дослідження і було проведено, щоб його результати використати при формуванні певних програм, спрямованих на розв'язання гендерних проблем. Як ви зазначили на початку вашого виступу, зараз в Україні ведеться потужна робота щодо створення нормативно-правової бази, яка б забезпечувала реалізацію рівних прав і можливостей для жінок і чоловіків в Україні. І це було частиною дослідження, дослідити, яка на сьогодні законодавча база існує, чи є певні перепони, які передбачені в нормативних документах України, чи
якщо таких перепон не існує на папері, чи існують перепони в реальному житті, як дотримується законодавство. Це було частиною методології проведення дослідження, і більш детально про методологію і ті методи, які були застосовані при його проведенні, нам розкаже Олександр Дячук, керівник групи авторів і авторок дослідження. Прошу. Доброго дня, дякую за запрошення. Дійсно, не те, щоб не тільки жінки, але я переконаний, що кожен дорослий чоловік знає випадки про якісь певні нерівності між чоловіками і жінками. І це так само є проблема там, чи відносно там, своїх дружин, сестер, мам чи ще когось, якщо вони не відчувають, що справді є така проблема в Україні чи в світі. Я вважаю, що це світова проблема, тому що ми спілкуємося із іншими колегами з інших країн, європейських країн, розвинутих країн. Не менші проблеми так само люди мають, але це не означає, що ми не маємо їх там першими або намагатися вирішувати. Я хочу подякувати в першу чергу фонду, представництву фонду Генріха Бьоля в Україні, особливо Оксані Алієвій, за те, що вона вже нам, так би мовити, підкинула другу гарний об'єкт для дослідження, який ми отримали вперше в Україні результати. Перше, це був про перехід на відновлені джерела енергії. Робота стала першою в Україні такого масштабу. І це друга робота, яка також надзвичайно актуальна. Чому ми за цю роботу взялися одразу без лишніх розмов? Тому що кожен з тих авторів і автор, хто війшов в цю роботу, він розумів, що це справді актуальна проблема. Ця проблема – це є фундамент держави, фундамент сім'ї, фундамент всього, що завгодно, на чому проростає добробут населення і розквітає держава. Я хочу подякувати авторам, авторкам, безпосередньо Юлії Галустян, наприклад, яка є, ну, була таким московим тут нас серцем в цій роботі, проведена Вікторії Близнюк і Владиславу Горбову з іншого університету, які допомагали на цьому робити. Звичайно, Офісу уповноважених реформи співпрацювали активно, вони нам допомагали з зібранням статистики, я зараз розкажу. Ну і всім, звичайно, тим жінкам, чоловікам, які брали активну участь в проведенні дослідження. І Ганні Герасименко, яка зробила чудову редакторську роботу, ну, і мабуть, і тим же, хто публікував і друкував, тому що гарне не тільки якісне видання, але і назовні. Я не буду зупинятися на цифрах, Ганна, мабуть, більше розповість про це. Я хочу розказати для того, щоб зрозуміти, як правильно розуміти результати дослідження, необхідно розуміти, як ми їх отримали. Науковий метод полягає в тому, що його можна повторити, тобто певні кроки. І от я зараз про них хочу і розповісти. Перше, що ми зробили, це ми визначили той комплекс, той об'єкт, який ми хочемо досліджувати. І ми зупинилися не тільки на енергетиці, наприклад, там електростанція, чи вугледобувне якесь підприємство і так далі. Ми взяли енергетику в широкому розумінні. Сюди і були залучені представники Верховної Ради, міністерств, відомств, на місцях локальний масштаб був очікуваний. І ми намагалися це зробити максимально комплексно тими зусиллями, які в нас є. Таким чином ми проводили, збирали інформацію декількома методами. Перший, так би мовити, кількісний аналіз, він полягав в тому, що ми проаналізували, як Оксана сказала, ми проаналізували національне законодавство і подивилися, як воно відповідає, які в ньому, як воно намагається вирішувати гендерні проблеми, які там є прогалини. І порівняли це з нормативним забезпеченням інших розвинутих країн США, Євросоюзу, Канади, щоб подивитися, чи ми сильно відстаємо, чи не сильно відстаємо, які є проблеми. Це також є джерело для інформації, куди, як кажуть, далі копати. Другий, скажімо, такий метод, це в нас був статистичні дані. Є статистика,
в Україні. Державна служба статистики збирає інформацію. Ми її опрацювали всю. Це великий масив даних, дуже великий масив даних. Однак він недостатній. Недостатній для того, щоб якісно, нормально проаналізувати, насправді ж, чим вирізняється проблема гендерної рівності в Україні і які можуть бути шляхи їх вирішення. Третій, скажімо так, джерело для нас, для інформації, саме безпосередня підтримка Офісу уповноважених з ядерних питань. Це ми підготували спеціальний опитувальник на багато там таблиць, які щодо даних по підприємствам розіслали. Підприємства також були різного характеру. Через це були і маленькі компанії, це були великі компанії типу «Нафтогаз» чи «Укрнафта», це були міські ради, це інститути, університети і навіть нашу академію наук. Ми також заслали цей опитувальник. Тобто ми намагалися зробити це максимально широко і глибоко тими можливостями, які в нас було. Це було близько 30, навіть можливо більше 30 опитувальникам, більше різних підприємств, організацій, неурядові організації також ми направляли цю інформацію. І це стало ще одним джерелом для інформації. І ось це таке кількісне, тобто ми отримали цифри, з якими потім ми працювали. Інший край або інший напрямок отримання інформації – це був якісний аналіз. Ми провели 15 глибинних інтерв'ю, знову ж таки, з різними представниками, які деякі тут присутні сьогодні, і деякі робилися і по телефону, і по скайпу, і очні зустрічі. І хочемо сказати, хочу зауважити, що, здається, тільки одна людина не змогла пройти інтерв'ю через брак свого часу, ніхто решта не відмовився його проходити. Тобто це означає про те, що питання архіактуальна, і дуже зайняті люди, різного рівня люди, різного рівня посад, але високих посад, вони знаходили час, декілька годин для того, щоб зробити це інтерв'ю. І були проведені дві фокус-групи, це збір експертів був по 5-10 чоловік, в рамках якого ми обговорювали вже проблеми, вони були як скажімо так, ці експерти були в області енергетики, але обговорювали з ним гендерні питання. Ось це була частина якісного аналізу. І, знову ж таки, ми не мали проблем з отриманням інформації від того, до кого ми зверталися, якщо вона в них була. Але є інформація дійсно на рівні держави, і наші рекомендації – це те, що треба посилити збір цієї інформації так, щоб не перевантажувати підприємства, але щоб була можливість моніторити стан гендерної рівності, значить, в Україні. Це був перший етап досліджень. І ми, коли його завершили, ми думали спочатку на цьому зупинитися, але потім зрозуміли, що ще цього недостатньо. І був запущений другий етап дослідження, коли було проведено, підготовлено великий спис опитувальних, соціологічний опитувальник, мабуть, десь на 40-50 питань, ну, близько 40 питань був опитувальник, і ми розіслали на підприємства, ну, скажімо так, реального сектору економіки в області енергетики. І питали там близько 500 людей, чоловіків і жінок. Було поставлено багато незручних питань, аналіз яких ви можете бачити в цьому звіті. І знову ж таки, проблем в тому, щоб хтось сказав чи заборонив, що на підприємствах, чи ще щось керівництво, чи ще може хтось, що це питання не буде, ми не хочемо проводити такого опитування, або ще щось. Навпаки, це активно підтримувалось, і ми раді, що отримали таку велику кількість даних. Далі ці дані були проаналізовані. Це от Владислав Горба, яку я називав, зараз я не бачу, але він зробив величезну роботу, як основний величезну роботу аналізу цих даних. І ось ми маємо в результаті фінальний звіт, який складається з, скажімо так, з таких двох або, можливо, навіть трьох частин. Це як нормативно-правове забезпечення вітчизняне і зарубіжне,
це статистичний аналіз тої статистики, бази, яка є, і тих опитувань тих підприємств, які є. І третій – це соціологічне опитування, ну, можна сказати, четвертий блок. Ми не тільки виявили проблеми, ми не тільки на них наголошуємо, але й також в звіті представлені рекомендації, що потрібно для того, щоб їх, ну, принаймні, мінімізувати. Скажімо так, якщо не повністю наразі вирішити, то максимально мінімізувати, намагаючись, звичайно, щоб цього не було. Ну, і ще раз дякую всім, да, за участь. Дякую дуже, Олександро. Дійсно, не тільки з ваших слів, але навіть дивлячись на обсяг людей, які були залучені до цього дослідження, більше близько 500 людей було опитано. Це величезна робота, і вона полягає як у зборі даних, так і її аналізі. Але головне – це те, що ці люди були залучені до дослідження, і вони вже в першу чергу навіть для себе поставили питання щодо того, а яка ситуація відносно гендерної рівності, чи існує проблема на їхньому підприємстві. І це вже є одним з результатів дослідження – підняття проблеми як на підприємствах реального сектору, так і на інших рівнях. І ми переходимо до основної частини, до безпосередньо презентації основних результатів дослідження. Я заохочую вас взяти друковану версію, вони є в кінці залу. Тут викладені всі основні результати дослідження. Також воно опубліковано вже на сайті фонду імені Гайнріха Бьоля в Україні, доступно для завантаження у відкритому доступі. Просимо, ознайомлюйтесь. Ми підібрали для вас ключові результати, а вже ж основних цифр більше. Але я запрошую до слова Ганну, яка представить саме ключові результати проведеного дослідження. Дякую дуже. В свою чергу я також хочу подякувати за можливість долучитися до цієї цікавезної роботи і привітати Олександра, привітати колег з таким фантастичним результатом, тому що як дослідниця я добре розумію, яка величезна робота була проведена, скільки зусиль вартувало зібрати всі ці дані, обробити, проаналізувати їх і викласти в такій, ну, цікавій формі, яка може бути використана розробниками політики. А сьогодні вже йшла мова про те, що енергетика досить тривалий час, ну, до речі, і дотепер, сприймалася як суто чоловічий вид економічної діяльності. Можливо, ви знаєте, що можливості зайнятості для жінок в цьому секторі офіційно відкрилися лише в 70-х роках минулого століття. І незважаючи на поступовий прогрес, жінки і досі становлять лише близько 20% усіх зайнятих в цьому секторі на глобальному рівні. На цьому слайді ви можете роздивитися детальну статистику і побачити, наскільки мало жінок працює на технічних посадах. Лише 6% саме тих спеціалістів, які професійно займаються енергетикою, від яких залежить розвиток, інноваційні стратегії, які впроваджуються в енергетиці, лише 6% цих працівників представлені жінками. Жінки становлять лише 1% усього керівного персоналу, всіх ключових позицій в секторі енергетики на світовому рівні. Найбільш така, ну, гендерно несприятлива ситуація властива для вугільної промисловості, але не набагато краще дані і в нафтогазовій промисловості. Більш сприятливі можливості для зайнятості жінок в енергетиці відкривають сьогодні відновлювальна енергетика, так звана чиста зелена енергетика. В цьому секторі жінки становлять вже майже третину всіх працівників, і їх набагато більше і серед технічних працівників, і серед керівного персоналу. Але, на жаль, навіть в цьому секторі самі працівники визнають, що жінкам досить складно робити кар'єру, що вони стикаються з певними бар'єрами і перешкодами. Хочу показати вам деякі цифри, які були зібрані в ході цього опитування. Наші вітчизняні працівники і працівниці, які працюють на підприємствах енергетики, майже половина з них вважає, що жінки стикаються з дуже суттєвими бар'єрами в енергетичному секторі. З чим це пов'язані ці бар'єри? Ну, по-перше, це обмеження можливостей зайнятості жінок в цьому секторі, які, на жаль, досі існують. Ми про це поговоримо трошки пізніше. В Україні бракує працівниць
жінок, які мають освітню підготовку у так званих STEM-зорієнтованих галузях. Що таке STEM? STEM – це ті галузі, які асоціюються з математикою, інженерією, наукою, технічними спеціальностями. Ця сфера залишається малопопулярною серед дівчат, серед жінок. На енергетичних підприємствах бракує і середовища, яке було б дружнім для працівників із сімейними обов'язками. Я маю на увазі відсутність можливості дистанційної зайнятості, віддаленість робочих майданчиків, умов графік роботи, так званий вахтовий метод, наприклад, коли працівники мають перебувати довгий час далеко від дому. Зрозуміло, що ці умови, вони більше важливі саме для жінок, оскільки в нашому суспільстві соціальні норми, соціальні стереотипи саме на жінок покладають сьогодні ось цю основну функцію виконання сімейних обов'язків, піклування про дітей, піклування про непрацездатних членів родини, наприклад, хворих, літніх людей. Гендерні стереотипи впливають і взагалі на можливості вибору професії. У нас досить поширені соціальні норми, які наперед визначають, які професії, які види економічної діяльності є, так би мовити, прийнятними для жінок і чоловіків. В наукових працях це явище називається гендерна сегрегація ринку праці, в результаті чого жінки і чоловіки зосереджуються на різних посадах, в різних видах економічної діяльності, в різних професіях. В енергетиці також існують перепони, прямі перепони для кар'єрного зростання жінок. Науковці називають це явище скляною стелею, тобто це такі невидимі, неформальні бар'єри, які обмежують можливості просування жінок на керівні позиції через вплив корпоративних практик, через якісь неформальні домовленості між працівниками на підприємствах. Інші науковці говорять про так звану липку підлогу. Тобто це таке умовне поняття, коли приходячи в певну професію, жінки ніби прилипають до посад нижчого рівня і значно повільніше просуваються по кар'єрним сходинкам, ніж їх колеги-чоловіки. Треба відзначити, що і самі компанії приділяють мало уваги впровадженню гендерно-чутливих підходів до своєї роботи. Такі поняття, як гендерні цілі розвитку, гендерні стратегії, гендерні програми, вони, на жаль, дотепер мало знайомі вітчизняним підприємствам, в тому числі і в енергетичному секторі. І останній такий важливий фактор, до якого я хотіла б привернути вашу увагу, це брак позитивних рольових моделей. Це брак тих успішних кар'єрних прикладів, на які б могли орієнтуватися жінки, які вони могли б наслідувати. Це брак програм менторства, тому що ті жінки, які змогли зробити успішну кар'єру у секторі енергетики, вони мало уваги приділяють тому, аби передавати свій досвід іншим жінкам, аби солідаризуватися з ним, аби підтримувати молодих дівчат, які прагнуть здобути кар'єру в технічній інженерній спеціальності. Якщо повернутися до України, ситуація на енергетичному ринку праці України цілком відповідає тим світовим тенденціям, про які ми говорили на початку. На сьогодні жінки становлять лише 24% всіх штатних працівників, які працюють у видобувній галузі, в енергетичному секторі. Для порівняння хочу привернути вашу увагу, що у всій робочій силі країни жінки становлять 54%. 54% – це ті жінки, які офіційно зайняті, їх вже більше, да, на ринку праці. Але ж є ще ті жінки, які перебувають у декретній відпустці, які економічно неактивні, які мають статус домогосподарки. Тому таке низьке представництво жінок, воно є, ну, як мінімум, невиправданим з точки зору представницьких інтересів. Я згадувала, що впродовж тривалого часу в Україні існували певні законодавчі обмеження щодо зайнятості жінок у певних професіях, видах діяльності, які вважалися небезпечними, шкідливими або просто важкими. Існував спеціальний наказ Міністерства охорони здоров'я, який визначав перелік ось цих спеціальностей. Їх було близько 450. В 2017 році цей перелік було скасовано, оскільки було зрозуміло,
зрозуміли, що його вимоги вже не відповідають сучасним реаліям. Змінюються умови праці, з'являються нові безпечні матеріали, з'являються нові робочі місця, які роботизовані, комп'ютеризовані, вони становлять меншу загрозу для працівників. Але, незважаючи на відкриття можливостей зайнятості жінок в інших професіях, такі як водолази, водії вантажівок і решта спеціальностей, гірничі роботи для них досі залишаються закритими. Це пов'язано з тим, що Україна є підписантом Конвенції Міжнародної організації праці про заборону зайнятості жінок на підземних роботах. Ця конвенція була підписана ще в 1939 році, і, можливо, ну, дійсно є потреба переглянути ці положення і перейти до якихось більш раціональних, більш обґрунтованих вимог до зайнятості жінок. Я знаю, що були спроби денонсувати дію цієї конвенції в Україні, але Верховна Рада відхилила всі ці спроби, пославшись на те, що в цьому випадку можна очікувати зростання кількості позовів до держави з приводу того, що шкода репродуктивному здоров'ю жінок, професійні захворювання. Але ж, ну, на мою думку, тут є два такі аспекти, які мають отримувати увагу. По-перше, якщо існують шкідливі виробництва, то вони однаково шкідливі і для жінок, і для чоловіків. Тому треба поступово відходити від подібних робіт і виробництв з одного боку. З іншого боку, ось така вибірковий захист працівників, він теж є невиправданим, оскільки це вже проблема свідомого і поінформованого вибору людини, де, в яких умовах вона бажає працювати, які вона має можливості, схильності та особисті вподобання. А повертаючись до цифр статистики, досить цікаве питання пов'язане із співвідношенням заробітків жінок і чоловіків. Тому що ми розуміємо, що всі ті гендерні дисбаланси, диспропорції, які існують в економіці, в кінцевому підсумку вони акумулюються у відмінності їх заробітків. І ось цей гендерний розрив у середній заробітній платі жінок і чоловіків, він досить традиційно становить в Україні 20-25%. Я дещо поясню, як формується цей показник. Це не означає, що беруться жінка і чоловік, які працюють на тій самій посаді, і порівнюються їх зарплати. Звичайно, люди, які працюють на однакових позиціях, на однакових посадах, вони зазвичай отримають одну і ту саму заробітну плату. Особливо, якщо це бюджетний сектор, де заробітна плата регулюється тарифною сіткою. Коли розраховується цей показник, оцінюється середнє значення по економіці, тобто сума всіх заробітних плат, які були нараховані жінкам, які були нараховані чоловікам, і вони співставляються між собою. Так от, саме в енергетичному секторі ось цей гендерний розрив у рівні заробітної плати є найбільшим в Україні. У видобувній промисловості жінки в середньому заробляють майже наполовину менше, ніж чоловіки. З чим це пов'язано? Звичайно, з тим, що жінки досі не можуть працювати на певних посадах, які характеризуються, які мають додаткові виплати, додаткові компенсації за шкідливість умов праці. Але іронія полягає в тому, що в реальному житті жінки досить часто працюють у таких шкідливих умовах. Але якщо їх зайнятість неформальна, або якщо вони працюють на тих посадах, ну, фактично вони працюють у цих шкідливих умовах, у високій запиленості, в умовах з високим радіаційним навантаженням тощо. Але їхні посади фактично не класифікуються як такі, які дають право на певний соціальний захист. Тому це є додатковим аргументом, аби переглянути будь-які обмеження, які сьогодні регулюють жіночу зайнятість в енергетиці. Певні гендерні особливості характеризують і мотиви, через які жінки і чоловіки працевлаштовуються. На графіку, який представлений на цій діаграмі, представлено розподіл отих головних причин, факторів і мотивів, які працівники беруть до уваги, коли приймають рішення
податися на якусь вакансію або шукати працевлаштування. Ви можете бачити, що чинник заробітної плати залишається найбільш важливим і для жінок, і для чоловіків. Але коли мова заходить про інші чинники, для жінок значно більш важливими є такі речі, як гарний колектив, як зручні умови праці, як наближеність робочого місця, офісу до власного помешкання, як зручний графік роботи. Через це жінки досить часто вимушені погоджуватися на зайнятість на тих посадах, які менше оплачуються, ну і які потребують меншої кваліфікації. В енергетичному секторі ось ця проблема надлишкової кваліфікації працівників і працівниць, вона є особливо виразною. Ви можете побачити на графіку, що майже половина працівників у категорії робітники з обслуговування технологічного устаткування, вони повідомляють про те, що вони працюють на цих посадах, маючи набагато вищий рівень освіти і вищий рівень кваліфікації, ніж ті вимоги, які висувають ось ці посади. Майже половина жінок говорить про це, працюючи на посадах кваліфікованих робітників з інструментом. Серед чоловіків відсоток таких працівників помітно нижчий, але їх також досить багато. Якщо говорити про освіту, на початку доповіді я вже згадувала, що, на жаль, дівчата, вони досить мало цікавляться інженерними спеціальностями. І в цьому в значній мірі винні саме стереотипи, які нав'язуються суспільством. Ці стереотипи, вони репродукуються і на рівні родини, і в шкільному середовищі, і в інформаційному просторі. Тобто це реклама, це ті інформаційні приклади, які дівчата, молоді жінки бачать, коли по мірі того, як вони дорослішують, по мірі того, як вони роблять вибір про майбутню професію і майбутню кар'єру. Інтерв'ю, які проводилися з жінками, що працюють в секторі енергетиці, підтвердили, що навіть ті жінки, яким вдалося зробити успішну кар'єру тут, вони говорять про те, що викладачі не сприймали їх серйозно. Вони говорять про те, що навіть маючи певні здібності до математичних наук, вони отримували нижчі оцінки, ніж хлопці, які навчалися з ними. Вони цілком чітко говорять про те, що навіть вищі навчальні заклади, вони не дружні до жінок, які намагаються здобути спеціальність в технічній сфері. І як показує статистика, дівчата становлять менше третини усіх здобувачів освіти за інженерними спеціальностями, за останніми даними. Більш того, впродовж деяких останніх років ця частка скорочується. І навіть ті дівчата, які свідомо обирають для себе інженерні спеціальності, вони досить часто залишають освіту, отримавши лише базову освіту, отримавши рівень бакалавра або спеціаліста. Значно менше із них вже йде продовжувати освіту, щоб отримати кваліфікацію магістра, тим більше набагато менше із них продовжує якусь наукову роботу, здобуває наукові ступені за цією спеціальністю. Але чому важливо здобуття вищої освіти? Результати дослідження, як провели колеги, показують, що саме вища освіта є запорукою підвищення доходу працівників. І це набагато більше спрацьовує саме у випадку жінок. Ті працівники, які отримали вищу освіту, які займаються своїм розвитком, які підвищують кваліфікацію, в подальшому вони отримують вищі заробітки і гендерний розрив в цьому секторі помітно скорочується. Важливою проблемою залишається і недостатнє врахування гендерних підходів в умовах праці на енергетичних підприємствах. Респонденти, які були опитані в рамках цього дослідження, говорили про те, що їм бракує роздільних вбиралень, роздягалень для жінок і чоловіків, що не задовольняються їх потреби в одязі різного розміру, оскільки жінкам незручно працювати в тому спецодязі, який їм забезпечується підприємствами, оскільки він не враховує їх специфічні потреби. Певні відмінності характеризують і розподіл понаднормової зайнятості. Значно більше чоловіків говорили про те, що вони залучаються до понаднормової роботи. З іншого боку, жінки частіше говорили про те, що вони беруть лікарняні
у випадку хвороби дитини. Зрозуміло, що значно більше жінок користувалися відпустками по догляду за дитиною до досягнення неї трьохрічного віку. Причому тут я привертаю увагу, що мова йде не про всю відпустку, це 3 роки, які працівник або працівниця може взяти на підприємстві, аби доглядати за маленькою дитиною. Мова йде лише про те, що цю відпустку можна взяти принаймні на тиждень. Тато дитини, чоловік може скористуватися можливістю відпустки по догляду за дитиною на 1 або 2 тижні, аби побути з дитиною або перейнятися ось цими проблемами, з якими стикаються матері, коли вони піклуються про немовлят. На жаль, ця практика в Україні залишається мало поширеною, і взагалі результати дослідження показали, що сама ідея того, що працівники-чоловіки можуть брати відпустки у випадку хвороби дитини, або щоб пропіклуватися про маленьку дитину, вони не сприймаються в Україні ані роботодавцями, ані самими працівниками, які не розуміють, навіщо це робити. Досить цікаво мені особисто було ознайомитися з результатами дослідження, які характеризують проблему гендерної дискримінації. Оксана на початку нашої презентації казала, що 1/5 жінок визнали, що вони дійсно стикалися з певною упередженістю або дискримінацією при працевлаштуванні на енергетичному підприємстві саме через їх стать. Чоловіків, які повідомляли про такі випадки, було лише 2%. В інтерв'ю, у відкритих, відповідаючи на відкриті запитання, жінки досить часто згадували про те, як при працевлаштуванні їх розпитували про такі особисті речі, як чи мають вони родину, чи планують вони народжувати дітей найближчим часом. Якщо вони вже мають дітей, то хто зазвичай сидить з хворими дітьми? Тобто це такі речі, які стосуються виключно жінок, на думку роботодавця, і через які роботодавець вже заздалегідь сприймає працівниць жіночої статі як менш продуктивних, менш надійних, менш відповідальних. Таким чином формується таке своєрідне замкнуте коло, коли обмежувальні заходи, вся соціальна політика, яка має на меті покращити життя жінок, вона, з іншого боку, формує передумови для упередженого ставлення для жінок як працівниць. Якщо говорити про конкретні випадки дискримінації, упередженого ставлення, з яким стикалися працівники, найбільш поширеними були психологічний тиск, зневажливе ставлення або образ, і про це набагато частіше повідомляли жінки. В інтерв'ю жінки розповідали про те, що коли вони приходять на робочу зустріч, їх починають сприймати спочатку по тому, як вони виглядають, роздивляються, в чому вони прийшли, як вони вдягнені. Вже потім починають переходити до серйозних розмов, обговорювати робочі моменти. На жаль, результати дослідження засвідчили, що і практика сексуальних домагань існує на підприємствах. Звичайно, там були досить невеликі відсотки працівників, які повідомили про це. Але самі ж респонденти визнають, що такі випадки, вони переважно залишаються замовчуваними, оскільки постраждалі не схильні виносити ось цей особистий досвід на розголос, обговорювати це в колективі. Вони не знають, яким чином протистояти таким випадкам. Вони не вірять в можливість притягнення кривдників до відповідальності. Або ж, що можливо найстрашніше, вони просто сприймають такі випадки як нормальну практику стосунків в колективі, стосунків між працівниками і між своїми колегами. Повертаючись до питання, чому ж саме необхідно просувати гендерну рівність в енергетиці? Що це може дати Україні, що це може дати підприємствам, що це може дати працівникам? Хочу привернути вашу увагу, що самі працівники, які були опитані, вони цілком погоджуються, що частка жінок на енергетичних підприємствах має зростати, що жінок має ставати більше і в керівних структурах цих підприємств. Звичайно, жінки більш одностайні у схваленні цієї ідеї, але навіть 10% чоловіків, тобто це кожен 10-й опитаний чоловік, він також підтримав цю ідею. І важливо, що питання гендерної рівності має значення не лише з точки зору справедливості,
справедливості або представницьких інтересів. Гендерне різноманіття працівників забезпечує цілком відчутні економічні результати для підприємств. Сьогодні існує дуже сильні аргументи, багато міжнародного досвіду, які наводять конкретні приклади, як зростає рентабельність підприємств, як підвищується продуктивність праці по мірі того, як жінки приходять до їх керівних структур. Існують докази, які засвідчують, що жінки серед керівників схильні запроваджувати нові управлінські підходи. Вони більше уваги приділяють певним інноваційним рішенням, які мають місце на підприємствах. І, зрештою, це питання і людського розвитку, це питання більш широкого використання всіх працівників, всього населення, яке має різні знання, різні вміння, різні навики, які можуть використовуватися на користь окремого підприємства і на користь розвитку всієї економічної системи. Говорячи про конкретні рекомендації, що ж необхідно робити, аби сприяти залученню жінок до енергетики? Тут можна виділити декілька напрямків. Вони рівнозначні і вони формують такий замкнутий цикл, який потребує зусиль на всіх рівнях. Це і розлучення дівчат до інженерної освіти. Тут потрібна цілеспрямована політика на рівні школи, на рівні мас-медіа, які б пропагували гарні рольові моделі, які б показували, що жінки не лише можуть, а й мають працювати в інженерних спеціальностях. Це ті спеціальності, які не потребують особливих фізичних можливостей, це ті спеціальності, які потребують аналітичного мислення, критичного мислення, креативності. Ці можливості є у всіх представників обох статей. Наступний напрямок – це створення привабливих умов праці на енергетичних підприємствах. Дійсно, досить важливо, щоб були передбачені ось ці гендерні чутливі особливості виробничого процесу. І спецодяг, і роздільні вбиральні, і спеціальні кімнати для відпочинку. Жінки, яких опитували в рамках цього дослідження, говорили про те, що для них важливо, щоб були кімнати для дітей, скажімо, для тих жінок, які не можуть влаштувати маленьку дитину в садочок, або вимушені в певний момент часу залишити її, не відправити її в школу. Для них дуже важливо, щоб були враховані ось ці сприятливі для сімей працівників умови праці. Це і можливості професійного розвитку. На підприємствах мають запроваджуватися лідерські програми для жінок, мають запроваджуватися програми менторства, про які я вже сьогодні згадувала, мають популяризуватися приклади успішних жінок, вони мають відвідувати заходи, вони мають говорити про свій досвід, вони мають ділитися своїми надбаннями з іншими жінками і мотивувати їх до власної кар'єри. Мають бути усунені будь-які бар'єри при призначенні на керівні посади. Я переконана, ви знаєте, що в розвинених країнах вже досить давно запроваджена практика гендерних квот у радах директорів, і ця практика показала дуже успішні результати. Наші компанії мають використовувати в своїй роботі такі поняття, як гендерні цілі, гендерні стратегії, гендерний розвиток працівників. Вони мають вносити такі положення до власних стратегічних установчих документів. Це дійсно важливо, аби надати рівні умови для працівників і чоловіків, і жінок. І, можливо, найбільш важливе захід – це системна робота над зміною тих усталених стереотипів, які, на жаль, досі визначають особисті преференції жінок і чоловіків, які визначають тиск суспільства, які визначають гендерну професійну сегрегацію. І я думаю, енергетичні компанії, енергетичні підприємства можуть долучатися до цієї роботи, вони можуть ініціювати подібні програми, проекти у співпраці з представниками масової інформації, з журналістами. Це дійсно важливо, аби змінювати ситуацію, аби впроваджувати гендерну рівність у всьому суспільстві. Дуже дякую вам за увагу. Дякую, Ганно. Дійсно,
Дійсно, ті цифри, які сьогодні були представлені, вони вражають. Ще більше вражаючих цифр є у самому звіті. Там ви можете побачити, наприклад, показники щодо освітніх даних, які потребуються освітні рівні для просування по кар'єрних сходах, чи висуваються однакові умови для чоловіків і жінок і так далі. Ще одним додатковим і дуже важливим з огляду роботи саме фонду Гайнріха Бьоля в Україні результатом було те, що ми побачили, що відновлювана енергетика є більш сприятливим і більш дружнім до залучення жінок сектором, що є дуже важливим з огляду на розвиток, на сталий саме розвиток української енергетики. І це підтверджує ті дані, які були обговорені на конференції, яка відбулася в травні. Енергетика без гендеру була її назва, і там так само учасниці наголошували на тому, що відновлювана енергетика і сектор енергоефективності є більш дружніми до жінок і пропонують кращі умови працевлаштування, кращі умови для просування по кар'єрних сходах. Я не можу стверджувати, що це є виключно підтвердженням цих даних, але в нас сьогодні є Валентина Білякова, яка є директоркою компанії TIO Canada з виробництва саме сонячної енергії. І ми просимо поділитися твоїм власним досвідом і баченням щодо того, як далі ми маємо рухатися в напрямку досягнення гендерної рівності. Дякую, Оксано, дякую всім присутнім. Хочу розпочати, мабуть, з того, що нас спонукало робити цей аналіз. Да? Тому що коли ми робили наш жіночий енергетичний клуб, в нас було якби таке розуміння, ну, от якби ми розуміємо кожну проблему по-своєму. Да? Але для того, щоб якось зрушити ці проблеми з місця, треба було зробити якісний, і він вийшов дуже якісний, дякую вам, і дуже глибокий аналіз того, що ми маємо, щоб надалі вже складати якийсь план дій. Зі свого досвіду хочу сказати, що проблеми, на жаль, існують. Можливо, у кожного є по-своєму якісь різні проблеми. Да? Але, наприклад, я коли поступала в університет на перше навчання на електротехнічні системи електроспоживання, то мені тоді проректор сказав, а ти що будеш там робити? Лазити по стовпах лампочкою вкручувати? А я казала, та ні, наче ж енергетика – це не тільки лампочки. Да? Тобто воно починалося з цього, потім були там різні предмети, коли казали, ну ти класна, гарна дівчина, але це не професія для дівчат. От. І вже упереджено там занижували якісь оцінки. Тобто весь час доводилося доводити ще більше, що ти можеш, що ти на одному рівні, або там краще за хлопців, які з тобою навчаються. І, на жаль, дівчат було дуже мало. Нас дуже мало. І врешті, коли там, у нас було десь взагалі на потоці 10 дівчат на енергетичному факультеті, да, і пішли працювати в сектор енергетики троє, одна з них я. Да, тобто такий вже хороша така статистика людей. От мені весь час було цікаво, чому, да, чому всі навчалися, всі щось весь час доводили. Знання, я думаю, були не то, що не гірші, мабуть, і краще, да, тому що ти вчиш набагато якісніше, ніж коли хлопець приходить здавати, а може там ставлять, вибачте, там 4 бали тільки за те, що він хлопець. Да, тобі доводиться доводити, що ти знаєш, ти можеш. Чому вони далі не продовжували свою кар'єру. І от недавно я була якраз на STEM організації, да, коли там була якраз тема енергетики, і одна спікерка сказала, що ну, таким мотивуючим фактором для всіх, хто слухав, вона сказала, давайте йдіть до сектору енергетики, тому що ви там точно зможете вийти заміж. То я вам хочу сказати, йдіть до сектору енергетики, але не тому, що ви там точно вийдете заміж, а тому, що ви дійсно можете зробити якісь зміни. Да, наприклад, саме якраз відновлювана енергетика, я думаю, що це те, що має вас рухати, рухати вас як жінок, тому що ви даєте продовження роду, ви маєте піклуватися, ви піклуєтесь, да, це в нас таке, воно йде від нас. Ну, в принципі, чоловіки теж піклуються, думаю, мають піклуватися, да, але буду мотивувати жінок більше. Ідіть, тому що ви можете зробити зміни. Ви можете зробити зміни. Все доступно. Треба тільки більше характеру, треба більше досягнень, треба вірити в себе, об'єднуватись. І наразі, коли ми вже бачимо ці проблеми, ми, я думаю, що ми можемо зробити якийсь такий план дій і надалі його втілювати в життя. І тому тільки разом, тільки об'єднавшись, ми зможемо щось зрушити з місця. Тому ми вас також запрошуємо ставати членкинями нашого жіночого енергетичного клубу і будемо разом лупатись у скалу. Дякую.
Дякую дуже, Валентину, за надихаючу промову і що поділилася особистим досвідом. Одним також з результатів дослідження є висновок про те, що, наприклад, саме в науковому секторі, в галузі енергетики, жінкам складніше зробити наукову кар'єру і складніше захистити науковий ступінь з відповідних спеціальностей. Отже, проблема в енергетиці починається з базових самих рівнів, коли студентки приходять на навчання і продовжується так само далі по наукових кар'єрних сходах, як і по інших кар'єрних сходах в усій українській енергетиці. І що приємно, те, що проблему визнають вже як мінімум половина людей, які залучені до української енергетики. Як показало дослідження, 52% жінок і 46% чоловіків погоджуються з тим, що в українській енергетиці жінкам дуже складно зробити кар'єру. А отже, маючи це переконання, ми вже можемо говорити про те, що ми маємо пропонувати якісь певні кроки і дії. Результати дослідження підвели до переліку рекомендацій. Вони є досить загальними, а вже ж нам потрібно працювати і надалі, і виходити на новий рівень, пропонувати конкретні програми для підприємств, для конкретних підприємств і для сектору в цілому, нові законодавчі ініціативи. Таких пропозицій ми зараз з вами можемо набрейнштормити багато. І поки в нас будуть зараз формуватися питання з залу, ми вже будемо переходити до обговорення, до дискусії. Якщо в нас вже є питання з залу, то я буду рада запросити вас. Якщо ви поки що формулюєте ваші питання, то в мене вже назріло одно. І це питання, яке стосується результатів дослідження. Ми ще не обговорили сьогодні, і, напевно, це питання більше до вас, Ганно. Коротко ми так згадали, що жінки просять і вимагають, вони ще не вимагають це відкрито, але вони формулюють цей запит щодо того, що з сімейними зобов'язаннями жінки теж потребують певних додаткових умов праці. Але чи в самому дослідженні є якісь дані щодо того, чи є той фактор, що в людини є родина, сімейні зобов'язання, діти, стримуючим для того, щоб просуватися і для того, щоб працювати в українському енергетичному секторі? Дякую, Оксана. Це дуже влучне запитання. Насправді результати моделювання, фахівці мої колеги, вони зробили моделювання, де економетричне моделювання, де порівнювали розмір заробітної плати, освіти, шлюбний стан респондентів, щоб подивитися, які фактори впливають на кар'єрні можливості. І виявилося, що фактор наявності родини, він не здійснює жодного обмежувального впливу на можливості жінок. Це все зовнішні впливи, такі структурні впливи, які позиціонуються суспільством, самими корпораціями. Тому що ті жінки, які мають дітей, сім'ю, які заміжні або незаміжні, вони мають практично однакові шанси робити кар'єру. І повертаючись до питання сімейних обов'язків працівників, тут є ще досить важливий аспект, тому що наразі цими питаннями переймаються лише жінки. Мені б хотілося, щоб чоловіки висловлювали таку саму зацікавленість в умовах праці, які були б дружні для працівників з сімейними обов'язками, щоб ці чоловіки також переймалися власною відповідальністю не лише за професійну зайнятість, а й за сімейне життя. Це дозволить перерозподілити ось те навантаження, з яким сьогодні мають стикатися жінки, і професійна робота, і сімейне життя, яке призводить до меншої продуктивності їх праці. З іншого боку, я говорила про те, що чоловіки більше долучаються до понаднормової роботи. Це має свої негативні наслідки, тому що сьогодні вже цілком серйозно говорять про кризу маскулінності в Україні, коли чоловіки через вплив тих самих стереотипів, які диктують їм потребу забезпечувати родину, багато працювати, вони стикаються з проблемами медичного
стресового характеру, вони потерпають від психологічних стресів. Зрештою, вони менше уваги приділяють власним дітям і родинам. Це також має важливі емоційні наслідки. Дякую дуже. І наскільки я пам'ятаю з дослідження, чоловіки частіше залучаються до понаднормової роботи, а жінки в цьому випадку частіше залучаються до громадського навантаження. Такий розподіл, він також існує, і що сприймають жінок як більш бажаючих за замовчуванням добровільно, обов'язково приймати участь у певних громадських ініціативах того колективу, який є. Но я зі свого боку можу поділитися своїм власним досвідом, коли було питання щодо того, хто має організовувати певні заходи до святкування там чи Нового року, чи якихось інших таких загальних свят, то завжди очікується, що жінки в колективі візьмуть все в свої руки і організують свято для колективу, знецінюючи цю роботу. Адже це є велика робота щодо того, щоб це все організувати. І це також є дуже важливо розуміти. Дякую дуже, Ганно. Чи є в нас зараз питання з аудиторії? Я вам дуже вдячна, бо в мене є ще одне питання. І я вас заохочу ставити ваші запитання, адже в нас є ще дещо часу, ще хвилин 15 ми можемо присвятити обговоренню дослідження. І, можливо, в мене буде більше не запитання, а коментар. Це, знову ж таки, стосується зобов'язання людей з сімейними зобов'язаннями. Як показали результати інтерв'ю і опитувань, на жаль, досі запитують при працевлаштуванні жінок, чи є у вас діти, і чи ви плануєте дітей у найближчому майбутньому, хоча це офіційно заборонено в Україні на законодавчому рівні, але ця практика, вона досі поширена, принаймні на роботу в, як показало наше дослідження, на підприємствах енергетичного сектору, але наскільки є відомим і поширена суспільна думка, що це також присутнє і в інших секторах українського життя, при працевлаштуванні на роботу досі ці запитання ставляться, на жаль, жінкам. І це підводить мене до питання саме втілення законодавства. І це питання до вас, пані Галино. Ми бачимо, що законодавство, воно в Україні досить хороше в секторі забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Ми не бачимо, окрім цієї конвенції, яка забороняє роботу на гірничих роботах, якихось певних інших законодавчих перешкод саме для працевлаштування жінок. В нас немає обмежень щодо, ну, грубо кажучи, водіння автомобілем, як в деяких країнах. Тобто ми маємо умови для розвитку законодавчі, але як показує практика, їх реалізація в житті часто відрізняється від того, що прописано в законі, і, на жаль, імплементація страждає. Що ми можемо зробити, які мають бути кроки щодо того, щоб посилити саме імплементацію цих хороших в Україні законодавчих норм? Прошу. Дякую за запитання, дуже влучне запитання. Хочу одразу сказати, що оці питання, які ви мені зараз задали, ми ними займаємося спільно з Міжнародною організацією праці. Дуже коротко хочу прокоментувати денонсацію 45-ї конвенції, яка нам не дозволить на сьогоднішній день збільшити кількість жінок на підземних роботах і в шахтах. На жаль, так, Верховна Рада нас не підтримала в цій роботі, але якраз зараз відбувається конференція високого рівня в Женеві. Міжнародна організація праці святкує 100-річчя від дня свого заснування. І, можливо, буде обговорено питання про те, що 45-та конвенція МОП втратила свою актуальність. Тому держава автоматично має денонсувати цю конвенцію. Разом з тим, під час заходів, які були направлені на денонсацію конвенції,
було проведено дуже багато обговорень, робочих нарад, спільно з представниками органів влади, з представниками роботодавців і з представниками профспілок. І саме головна перешкода щодо денонсації конвенції є те, що на сьогоднішній день не створено гідних умов праці навіть для чоловіків, не говорячи вже про жінок. І це є і відповіддю на ваше запитання, пані Оксана. Питання практичного запровадження тих норм, які існують сьогодні в законодавстві, це питання не лише тільки органів влади. Тут має бути спільна робота органів влади, роботодавців, профспілок, громадянського суспільства. І от якраз ту роботу, яку проводить пані Валентина, це дуже показова робота. Дуже показова робота. І який на сьогоднішній день є практичний інструмент? Знову ж таки, Міжнародна організація праці вийшла з ініціативою ще в минулому році до уряду України про те, щоб Україна приєдналася до економічного європейського співтовариства. Причому мова йде EPIC. Причому мова йде про те, що до цього співтовариства можуть приєднатися Україна як країна, можуть приєднатися окремо кожне підприємство, можуть приєднатися окремо профспілки, роботодавці, наукові установи, тобто всі установи. І причому мають бути виконані в кожному окремому случаї відповідні умови. І ці умови безпосередньо стосуються практичного застосування норм законодавства. На сьогоднішній день вже Асоціація роботодавців України вже приєдналася до цієї ініціативи. І буквально 21-22 числа цього місяця буде проведено ще один такий захід публічний, під час якого буде обговорено ті умови, за якими може приєднатися то коло всіх суб'єктів, які є в Україні з одного боку, з іншого боку, які є вже на сьогоднішній день умови, щоб приєднатися і що потрібно ще зробити в цьому напрямі. Дякую. Дякую дуже, пані Галино. Я бачу Ганну і Олександр, потім ви додасте. Прошу. Якщо можна, я б хотіла додати, що питання дискримінації і відповідь, належної відповіді на дискримінацію, воно пов'язане ще й із свідомістю громадян. Я як соціолог можу сказати, що досить багато людей, ну навіть переважна більшість наших громадян, вони не завжди усвідомлюють, що таке дискримінація, що таке порушення їхніх прав. І вони просто не розуміють, що з цією проблемою можна звернутися в якусь структуру. Навіть якщо вони знають, що їх права порушуються, вони не розуміють, яким чином вони можуть отримати допомогу. Тому тут дуже важлива якась інформаційна роз'яснювальна робота, можливо, створення спеціальних сайтів в інтернеті, якихось таких поширення інформації, форумів, де це буде обговорюватися, тому що рівень правової обізнаності, на жаль, залишається дуже низьким. Я лише хотів додати, що не можна очікувати від там гендерного законодавства якихось великих проривів, якщо ми не будемо мати взагалом прорив законодавчий. Мова йде ж не просто про окремий якийсь вид, ну точніше, мова йде про окремий вид несправедливості. А несправедливості різної вистачає в Україні, в нас на будь-якому рівні і так далі. І для мене, наприклад, ну наразі не так важливо, яка кількість, який буде розподіл між жінками і чоловіками в підземних роботах, там 50 на 50 чи 40 на 60, як те, що кожна людина, неважливо якої вона статі, вона має право цим займатися, якщо вона відповідає цим критеріям. І те, що є ця певна заборона, це можна зараз, хто там відновлює енергетиці, або хто знає, хто чув, це як от з'явилася славнозвісна 24 правка, яка заборонила будувати сонячні, ну, то отримати зелені
"зелений" тариф для станцій, які побудовані на твоїй землі. Тобто обмежили твоє право. Тобто якби там зменшили тариф, якби там ще щось там зробили, можливо, було щось би там по-іншому. А тут просто обмежили право, і це якби саме найбільше обурює. От право має бути правом. Можуть бути різні, звичайно, підходи, там як визначити і так далі, але вони мають бути різні. І в принципі, Ганна сказала про те, що тут треба думати з позиції вже, можливо, навіть якщо в урядових структурах, так і ну, окрім тих, які опікуються безпосередньо там нормальним зростанням в сім'ї, в школах там і так далі, думати просто економічно. Це те, що ви сказали, те, що коли немає обмежень для будь-кого, будь-якої статі, то зростатимуть краще, проявлятимуть себе краще, відповідно, більш ефективність економіки, а від цього і ефективність решти громадян у вигляді, там, умовно, навіть пенсії, я би так сказав. От. І це важливо, щоб на це звертали увагу, коли комплексно, коли мова йде про комплексний розвиток взагалі. Нас постійно ж реформи, ми постійно знаходимося в реформах, і от зараз нова команда, буде ще нова команда після виборів парламентських. Важливо, щоб оцей от комплексний розвиток ці реформи в законодавчому рівні, вони дійсно враховували цю гендерну складову з метою не так захисту жінок, на це не акцентувати, а як забезпечення прав і можливостей всіх, не тільки жінок, і чоловіків також. Якщо там є статистика МВС, то від насильства чоловіки також багато страждають в сім'ях. От. І сім'я це дуже важливо, тому що я думаю, що починається не зі школи, як було сказано, чи з університету, я думаю, з сім'ї починається між чоловіком і жінкою і вже дітьми. Дякую. Дякую. Я теж хочу ще додати, окрім всього, що сказали колеги, я хочу сказати, що все рівно я, наприклад, виступаю за законопроект про квоти. І я хочу тут ще раз зосередити увагу. Це є нормальна практика. Це нормальна практика. Поки ми дійдемо морально, етично, змінимо свою свідомість в родинах, ми маємо започаткувати квоти, маємо залучати більше жінок до управління, до прийняття рішень, доступу до інформації. Але водночас ми маємо одна одну і підтримувати, і навчати, тому що дуже багато жінок-експерток, да, які сидять і бояться йти, да, бояться йти там до влади, бояться займати якісь топ-позиції, комусь не вистачає якихось лідерських курсів, комусь не вистачає, наприклад, там якісь презентації робити, або хтось боїться виступати, або ще щось. Треба це в собі виховувати. Треба започатковувати, знову повторюсь, треба започатковувати квоти, треба залучати жінок, треба робити гарні приклади для інших, і треба ще замінювати в родині. Я думаю, дуже важливо також, мабуть, зайнятися якимсь законопроектом, який буде зобов'язувати чоловіків, так само, як в інших європейських країнах, брати, наприклад, відпустку по догляду за дитиною, да, і брати на себе якісь зобов'язання в родині. Тому що в нас чоловіки, знаєте, я дуже часто розмовляю з іноземцями, вони кажуть, у вас, недавно спілкувалася з норвежцями, до речі, вони кажуть, у вас чоловік – це просто чоловік. У нас чоловік, він піклується на рівних про свою родину, він несе певні зобов'язання. Хто прийшов раніше додому, да, той і виконує якусь там роботу, або з дітьми займається, або там, не знаю, готує їсти, або ще щось. Тобто це також має бути якась можлива ініціатива, поки наша свідомість зміниться. Дякую. Дякую дуже. Одне з головного, що ми сьогодні почули, що проблема в українській енергетиці, вона не стоїть осторонь від інших проблем щодо гендерної нерівності в Україні. Не буває гендерної рівності у вакуумі. І так само енергетика не може бути відірвана від іншого життя в Україні. Ми маємо рухатися поступово в напрямку скорочення гендерного дисбалансу в Україні в цілому, і тоді він буде скорочуватись і в українській енергетиці. Але цей шлях може бути і навпаки, якщо ми почнемо працювати щодо скорочення нерівності в енергетиці, цей приклад підштовхне інші галузі промисловості і інші сектори української економіки до того, щоб також підхоплювати ці ініціативи.
Я дуже дякую нашим шановним учасникам і учасницям, нашим спікерам і спікеркам. Я дякую всій команді, яка проводила цю роботу. Знову ж таки, заохочу вас ознайомлюватися з нею, з друкованою версією, читати онлайн, поширювати, долучатися до цієї роботи і надалі, адже це був перший крок з ідентифікації, визначення проблем. Далі ми будемо працювати разом з колегами, партнерами для того, щоб напрацювати конкретні кроки, які ми маємо втілювати надалі, щоб ми, зібравшись тут за певний час, змогли побачити інші цифри і позитивну динаміку. Я дякую всім, і я запрошую всіх продовжити неформальне спілкування за кавою на мінус першому поверсі Українського дому. Прошу спускатися вниз, на вас чекає кава і смаколики. Дякую дуже всім.